Вітаю! Сьогодні 28 листопада, Трускавець, Україна. Як бачите, в нас вже справжня зима. Тиждень тому засніжило, дуже багато снігу випало, але він почав танути. В місті він вже майже розтанув, але в лісі, як бачите, снігу ще доволі багато. Але я сьогодні все ж таки хочу спробувати і пошукати грибочки. Давайте зробимо це разом. І хоча сьогодні похмура погода, в лісі все рівно дуже-дуже гарно. За рахунок того, що листяні дерева вже скинули все листя, ліс став більш світлим, здається, він просторіший. Зараз мене цікавлять листяні дерева, в більшості такі, як клени, тому що саме на них в моєму регіоні зростає такий зимовий гриб, як зимовий опеньок. І я шукаю або пні, або ушкоджені дерева. Ось це клен. Клен звичайний або платановидний. І мене цікавлять ось такі ушкоджені дерева, наче з вигорівшим або з дуплами. І тут велика ймовірність знайти гриби. Але поки що не зараз. Буду шукати далі. Не зимовий опеньок, але все ж таки перша знахідка грибів. І ще й морози пережили. Це, мені здається, гімнопіл. Але я не дуже впевнена. Так, лишаю тут. Хочу підійти подивитися на ті гарнющі трутовики. Просто гігантські екземпляри. Це трутовик облямований. Я дивлюся, він ще й непоганої якості. Один з лікувальних трутовиків, які я збираю. Як я їх використовую, можете подивитися в моєму відео «Лікувальні гриби». Це просто красень, дивіться, як поличка. У мене знайомі мильницю зробили у ванній кімнаті з трутовика. Це так класно. Неймовірна краса в лісі, правда? Оце дійсно неочікувана знахідка під снігом. Це гнойовик мерехтливий. Взагалі-то їстівний гриб, якщо в нього світлі пластинки. Але він часто дуже швидко псується, що його рідко можна донести додому, щоб посмажити. Теоретично, от в такому стані його ще можна приготувати. Але я все ж таки сподіваюся, що знайду фламуліну. Одне з моїх найулюбленіших місць в цьому лісі. Нарешті я не дарма стільки ходила по лісу. Ось моя перша в цьому році знахідка зимових опеньків. Які ж вони красунчики. Тут ще в них ніжки навіть світлі, молоденькі. А трохи пізніше вони почнуть темніти і ставати такими коричневими, оксамитовими. Зимовий опеньок або фламуліна оксамитоніжкова. Гарний їстівний гриб. Один з моїх найулюбленіших. Що саме цікаве, кожного року після того, як я знайшла це дерево, воно дає стабільно врожай фламуліни. Більший, менший, але грибочки зустрічаються тут кожного року.
хочу перевірити тут під снігом, тому що тут також зазвичай бувають гриби. Оце б зараз моїй доньці сподобалося, бо сніг мокрий, бачите, дуже добре ліпити сніговиків. Так, не відволікаємося, шукаємо з вами фламуліну. Зимовий опеньок, в принципі, як і осінній опеньок, зручно збирати ножицями. Хочу вам показати, що ще тут поруч цікавого є. По-перше, ось плодове тіло ексідії чорніючої. Такі гриби я також збираю до салатів, додаю. А ось ці мацьопочки – це майбутні плодові тіла аурикулярії вухоподібної. Вона, до речі, також доволі часто, окрім бузини, зустрічається у нас ще й на кленах. А ось це міцелії осіннього опенька. Такі чорні ризоморфи. А там далі можна побачити ще групи з інших грибів, які я вже не бачу. Для початку непогано. Дуже рада і цій є знахідці. Це тремела помаранчева, або якщо правильно перекладати з латини, то тремела звивиста. Гарний їстівний гриб. Як і ексідію можна їсти навіть в сирому вигляді. До речі, фламуліну також можна сирою до салатів додавати. Як цікаво, знаєте, з чого я її зірвала? Та це ж шипшина. Бачите оці колючки? Вперше знаходжу її на шипшині. Найчастіше я знаходила її на ліщині. І десь я тут бачила, що на землі просто лежала. Ага, ось. З дерева, мабуть, впала. І вона вже така, знаєте, розповзається в руках, це я вже не буду брати. А ці грибочки залюбки візьму. Половина клена лежить, половина ще стоїть, вже в такому вигляді, бачите, не дуже гарному. Але тут от всередині є декілька фламулінок. В минулому році я тут знаходила аурикулярію звивисту. Це вона, дивіться. У цьому році, я дивлюся, вона ще в невеликій кількості тут. Аурикулярія звивиста. Зверху нагадує, як якийсь трутовичок, траметас. Це зараз вона напитана вологою, тому такого темного кольору. А от знизу дуже схожа на аурикулярію вухоподібну. Можна збирати, готувати так само, як і аурикулярію вухоподібну, тільки попередньо хвилин 5 проварити. Не тому, що вона щось там отруйне містить, а от саме через оцю волохатість, яка зверху знаходиться. Мені за смаком, чесно кажучи, більше подобається аурикулярія вухоподібна. Бо ось ця аурикулярія звивиста має трохи землистий смак, як на мене. Але непоганий гриб. Можна готувати з моркви по-корейськи, або з буряком по-корейськи, або та навіть в супи додавати, як завгодно. А ось тут тремела помаранчева. Яке дерево тут цікаве, правда? Тут от її ніби й багато, але, чесно кажучи, взяти нема чого, тому що плодові тіла настільки маленькі. Хіба що, може, ось це я візьму і зараз тут в лісі його з'їм. Після морозів калина стає солодковатою. Шкода, що ви не можете в повній красі побачити кількість цієї калини, тому що похмуро. Але тут доволі такий великий калинник.
І я хочу трохи позбирати. У мене донька дуже полюбляє калиновий чай. Калину можна перетерти і з медом, і з цукром, і вона буде дуже добре зберігатися цілий рік, тому що вона, як і ягоди, брусниці та журавлини, містить бензойну кислоту, яка не дає розвиватися бактеріям різним. Тому вона дуже довго не псується. На сьогодні моя лісова прогулянка закінчилася. Покажу вам свій результат. По грибам не дуже він багатий, але, як бачите, з лісу з порожніми руками дуже складно вийти, навіть взимку. Ну, а тепер, за традицією, рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Калину я обережно помила, бо вона дуже-дуже м'яка та тендітна зараз, після морозів. Вода стекла, і зараз я буду ягоди знімати з китиць. Роблю я це за допомогою виделки, це дуже швидко робиться, і руки у нас не в ягодах. Я це багато разів показувала, але, може, ви не бачили, тому показую ще раз. З калини я буду робити заготовку на зиму, буду її сирою перетирати з цукром. У мене тут приблизно 600 грамів калини, і стільки ж я беру цукру. Якщо ви будете заготовлювати калину з медом, тоді меду мінімум в 2 рази треба брати більше, ніж калини. Кісточки у калини їстівні, тому їх не обов'язково викидати. Навіть з них можна, якщо у вас є багато кісточок калинових, можна просушити, підсмажити і робити такий замінник кави, напій. Смак має трохи горіховий, доволі смачний. Я, наприклад, використовую калину в більшості як протизастудний та вітамінний засіб, хоча її використовують по-різному в народній медицині. І не тільки ягоди, але й кору, і квіти. Але треба мати на увазі, що калина може знижувати тиск, тому треба перевіряти на собі. Наприклад, я гіпотонік і нормально переношу калину, але не факт, що така сама реакція і у вас буде на неї. Принаймні в літературі зазначається, що гіпотонікам не рекомендується вживати калину, особливо на постійній основі, в великій кількості, а також якщо підвищена кислотність шлункового соку. Я знаю, що декому не подобається специфічний смак та запах калини. Можу поділитися деякими своїми секретиками. Наприклад, якщо поєднати калину з апельсином, з цедрою, то смак абсолютно міняється. Наприклад, можна додавати і до чаю, або готувати такі типу лимонаду, або соуси калинові. Смак стає більш цитрусовим, мені принаймні нагадує грейпфрут. І таку калину з цукром зберігати я буду в холодильнику. А як ви використовуєте калину? Діліться вашими рецептами, я гадаю, нам всім буде корисно та цікаво. І хоча грибів в мене не дуже багато, але зараз ми їх смачно приготуємо. Швиденько помию. Готувати буду варіацію на тему жульєну. Для початку на вершковому маслі я підсмажу подрібнену цибулю та часник. Потім я туди додам гриби, трохи потушкую, посолю, поперчу, додам трохи молока, можна вершки використовувати, плавлений сир і в кінці додам мідії та чабрець. Насправді це вже готова, дуже смачна страва, але я ще хочу запекти трішечки в духовці в горщику і зверху присиплю ложкою твердого сиру. Подавати буду з хлібом.
трохи зелені. І виходить дуже смачна страва. Звісно, не дієтична, але інколи можна, правда? Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!